Збройні сили України увійшли у двадцятку найпотужніших армій світу. І навіть якщо у Західної Європи не будуть надати оружие, американці поставлять стільки, скільки необхідно. Наша армія посіла 18-те місце у цьому рейтингу. Ранжування країн світу американські аналітики робили на основі аналізу наявної вогневої потужності 145 держав світу. А експерти, які складали рейтинг, підкреслили, що військова міць України підкріплюється фінансовою та матеріальною підтримкою з боку західних союзників, зокрема Сполучених Штатів. Для складання цього рейтингу глобальної вогневої міці аналітики використовують понад 60 окремих факторів із різних категорій, зокрема кількість військових підрозділів, фінансовий стан, географію, логістичні можливості. В той же час вони вважають, що ті армії світу, які перебувають у рейтингу вище України, не мають того військового досвіду, який українські збройні сили отримали під час двохрічної повномасштабної війни. Україна пристосувалася до масованих штурмів ворога і не дала Росії досягти стратегічних цілей на Донеччині та Харківщині. Зимовий наступ Росії провалився. Такий оптимістичний висновок німецького видання Bild зараз множиться по різним мережам та вже по нашим виданням. Збройним силам вдається місяцями зривати практично всі російські наступи і стягувати з Росії величезну криваву і матеріальну данину за її марні наступальні зусилля, так пише Bild. Проте, як на мене, навряд чи зараз можна говорити про повну зупинку ворожого наступу, бо він ще триває. Сьогодні кількість ворожих атак була аж 77, перед тим було 30, потім 60, а зараз, як бачимо, знову майже понад 70. І дві третини атак знову припало на лінії фронту поблизу Авдіївки та Мар'їнки. По іншим напрямкам також було непросто. І, скоріш за все, через певний час слід очікувати нової хвилі ворожих атак по тим же напрямкам Куп'янськ, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та Південь, бо ворог, в принципі, звик діяти за схемою з використанням насамперед значної кількості особового складу. Це цілком ймовірний сценарій. Проте він навряд чи буде несподіваним для наших збройних сил. Головне, щоб боєприпасів вистачало, як кажуть наші військові. І зараз до нас долучається Павло Кишкар, це майор Збройних сил України, заступник командира артилерійського дивізіону, народний депутат 8-го скликання. Пане Павло, вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю, пане Сергію, вітаю Україну. Не буду вас розпитувати про фронт на вашій ділянці, хотів би поговорити про інші складові, пов'язані з тим, як воювати. Головнокомандувач Валерій Залужний казав про те, що цього року ми повинні воювати не так, як у 23-му. Тобто за рахунок треба воювати за рахунок якості і технологій. Ви знайомі з багатьма мілітарними розробками, які є в нас в державі, і знаєте реальність фронту. От цікаво, як оці дві речі зараз поєднуються? Які негативні і позитивні приклади ви знаєте, куди маємо рухатися, про що говорить ваш досвід, спираючись на нашу реальність? Хотілося б з досвіду і роботи в акселераторі Міністерства оборони сказати. У нас відсутня як така політика взаємодії Міністерства оборони з виробниками зброї українськими, хоча є приємні виключення, зокрема, прийняття на озброєння і закупівля вже за договором установок, які мають проєктну назву «Шабля». Звичайно, що ми очікуємо на десятки, сотні, а можливо й тисячі таких комплексів. Не обов'язково «Шаблі», є інші розробки. І українські виробники готові допомогти Збройним силам України відбити ворожу навалу і повернути втрачені території, саме завдяки технологіям. Олексій Скрипник, відомий вам і мені, чоловік, який мав би бути міністром оборони, в якого я мав можливість багато чому навчитися, говорив, що війна майбутнього – це війна роботів. От, власне, якщо Україна вбачає, що їй не вистачає людської сили, не вистачає кваліфікованих військових, то зверніться до українських виробників, вони вам допоможуть. Ви бачите зараз поряд з як працює саме «Шабля», і таких розробок, в тому числі і захищених, у нас достатня кількість задля того, щоб не тільки стримувати, а й мати можливість контратакувати
гнучко, впевнено і з мінімальними втратами в особовому складі. Причому ця оферта від бізнесу, від українських виробників, вона відкрита й до цього часу. Але те, про що говорив пан Залужний, напевно, що треба говорити про загальну зміну системи оборони. Це мова про те, що ми наразі до сих пір воюємо за мирним часом. У нас командир батальйону чи командир роти має ж стільки паперової роботи, як і за мирного часу. У нас є періодами снарядний голод, у нас є недоукомплектованість штатів, у нас є голод такий технологічний, да, зокрема і по безпілотних літальних апаратах. Ці зміни, вони можуть розглядатися лише в комплексі. І змінами закону про мобілізацію, і змінами технологічними, і змінами принципів роботи самого міністерства і генерального штабу. Я наполягав і наполягаю, що вивільнення людей, в тому числі, це припинити створювати чи новостворювати купу додаткових підрозділів, аналітичних центрів, в тому числі в Генштабі і в апараті головнокомандувача. Це в тому числі і нас самих стосується. Але взаємодія самих структур теж потребує докорінних змін. У кожного процесу має бути прізвище, ім'я і по батькові. Тобто, якщо ми говоримо про запровадження системи Шабля, у цього процесу має бути прізвище, ім'я по батькові. Він має не тільки поставити його на озброєння, не тільки провести по штатах, бо штатних одиниць ще в підрозділах немає. І це має бути дуже швидко. Це має бути дні, бажано години. Він має потім проаналізувати успішність використання на полі бою таких систем, підказати, що потрібно модернізувати, де треба вдосконалити систему для розробника, і з новою партією отримати більш досконалу зброю для українського війська. Тому оця системність змін, про що говорив Залужний, вона потрібна в цьому році. Більше в нас людей не буде, потенціал ворога набагато більший. Вони не шкодують свого людського ресурсу. Тому ми можемо відповісти лише технологічністю свого війська, з використанням новітніх технологій, з використанням безпілотних літальних апаратів, з використанням роботизованих систем. Війна майбутнього – це війна роботів. Тому давайте будемо до цього готовими. Ну, тоді навіть думаю, що вже не стільки війна майбутнього, а вже і наша війна є значною мірою війною роботів, які мають, умовно кажучи, взяти на себе частину тягаря там і піхотинця, і артилериста, щоб насправді вивільняти людину від найбільш ризикованих операцій. Ми це все розуміємо, що зараз там і Мінцифри, і Міноборони роблять там гарні заяви. Виникає питання, де яких коліщаток бракує, аби оцей механізм справді запрацював. Тому що так само часто кажу, у нас є там те-то, але коли ми говоримо про поле бою реальне, говоримо з бійцями, з офіцерами, то розуміємо, що цього там немає. І от як цю дистанцію скоротити, де оті рушійні сили, де їх там бракує, або куди їх скерувати, аби було розуміння, що ось розробка, завтра вона на полі бою, післязавтра вона масштабована, допрацьована і знову повернулися війська. Чого нам бракує, от, по вашому відчуттю? Я думаю, що якості людей бракує, але якщо не так жорстко, то є напрацювання, вже готові в акселераторі, і у Сергія Васильовича Лобойка, зокрема, як у керівника координатора акселератора і зусиль не лише військових, а й бізнесу, є опробовані рішення. Зараз у нас є на фронті голод на низькопотужний РЕП. Я думаю, що ті рішення, які вже напрацьовані українськими виробниками, вони заслуговують на те, щоб дні пройшли від моменту, коли ми з вами в цьому ефірі поговорили, до того, як буде підписаний новий контракт.